Полтава. Доброе утро, Полтава. Я сейчас переверну. Опа. Все, всем доброе утро. Да, у нас здесь то ли снег, то ли дождь. Сегодня обещалось. Снег. Да. Больше снег, чем больше дождь. Больше снега, и обещалось это до обеда, потом пасмурно, но все равно неуютно. Но сегодня зима. У нас, да, зима близко. Она подходит как-то неожиданно. Как-то как «Игры престолов» прям. Сегодня у нас в гостях Ирина Осор. Я правильно называю вашу фамилию? Да. Ирина, она победитель... как это, конкурс был, да? Громадской инициативы. Во, громадская инициатива. Вот так даже. Мэр от громады. Да. Реально, она наш мэр от громады получается. Но самое главное, что она архитектор. Вот да. Это мне очень приятно и интересно разговаривать. В принципе, архитектор — это как бы мужская такая профессия, говорят. Почему? Ну, не знаю, вот у меня ассоциации секретарь такие. Секретарь тоже мужская профессия. Да? Там разве чего? Понял. А у нас кто секретаря мы? Ну... Вы лично женки. А, ну да, логично. Да. Вот, это привычнее называется. Ира, вы коренная полтавчанка? Да. Ви любите старую Полтаву? Як я кажу, за виключенням двох перших місяців життя, коли я не могла впливати на ситуацію, корінна Полтавчанка. Ага. Через два місяці вже все, да, помінялося. Ви любите старую Полтаву? Безумовно. Як архітектор, які старинні здания викликають у вас восторг, радість? Які старинні здания ви любите? Вот, вот такой вопрос. Дуже мені подобається. Я бросалася. Так, щоб, ну, безумовно, центральна частина міста, але, ну, я до неї так дещо індиферентно ставлюсь, тому що, ну, мабуть, дуже багато розмов навколо точиться навколо центральної площі, кільця. Ну, у нас говорять, за Одесу, да, схожа з архітектурою. Ні, не з центр це Пітер. Це центральна частина. Ви маєте в виду само розположення сонечка? Взагалі, ну, і да, архітектура, і все інше. Ні, це в Пітері полтавська архітектура, будемо чесними. Тому що Пітер забудовувався вже після того, як була побудована наша кругла площа. А, мало того, так, мало того, там не закрите кільце, там воно так вистроєно, ну, таким напівкільцем. Полтава закрита повністю, тобто у нас така чітка структура. Ну, якщо не брати до уваги центральну частину, мені дуже подобається архітектура краєзнавчого музею Зіньківської каплиці. Вони побудовані в одному стилі. Дуже мені подобається, це так з дитинства, бо поряд був мій дитячий садок. Орлятко. А де це в Кумрані Орлянка? Вулиця Соборності навпроти колишньої будівлі КГБ, СБУ. Ага, дуже, як мені ця споруда подобається. Я, в мене в дитинстві там, мама мене... Дом з хімерами. Да, мама мене водила зранку в садочок, ввечері з садочка. Я кожного разу дивилась на цих дів з птічими тілами, то, чесно кажучи, вони так пробуджували таку уяву. Таке щось казкове, дуже гарне. А хто построїв здання СБУ? Тобто там архітектор є якийсь? Та, безумовно, є архітектор. Ну, я поняла, ні, да. Я зараз так вам не скажу. Ні, не скажу. Це колишній селянський банк. І що дуже цікаво, наскільки я розумію, там дуже великі підвали. Колосальні підвали. Я думаю, що там стадіон якраз не можна там нічого будувати. Це я, ну як... По своїм власним спостереженням, і так вже коли складаєш докупи там якісь факти, по вулиці Лідова там стоїть невеличкий такий дитячий садочок номер 1. І колись свого часу в тому дитячому садочку на подвір'ї провалилися підвалини. Великі ходи з склепіннями, все викладено в цеглі, і вони так... Целенаправленно в ту сторону. Ага, да? Я думаю, надо что проситься еще... туда в гости, посмотреть и показать вам. Боюсь, что так. Я, да, я тоже понимаю, что меня туда не пустят. Але я думаю, что эти підвали не набагато старіші, ніж взагалі КГБ і СБУ разом взяті. Я думаю, что були підвали не саме банка, які будувалися спеціально для цього. І дуже мені доброго ранку. Дуже мені подобається. Ні, то ще. Дуже мені подобається стара Полтава, поселення Слободи, ремісля.
сковороди, монастирська, якщо подивитися, які там такі кріпкі особняки стоять, да, такі, да, німецькі, да. Вони такі гарні взагалі. Там ще до революції 17-го року пройшло. Ну це ж слобідські поселення. Ір, а коли ви прийняли рішення от все-таки стати архітектором? Це случайність чи все-таки планомірно? Ну, власне, професійну освіту архітектора я собі, скажімо так, вибрала досить випадково, ну, як мені здавалося на той момент. Мені набридло працювати, і я вирішила, що, мабуть, мені треба. Поступала в Полтавський педагогічний інститут, поступила, але забрала документи, я не захотіла там вчитися. Пропрацювала 2 роки і вирішила, що, мабуть, треба все-таки здобувати освіту. Пішла, подала на архітектурний факультет, здала екзамени. Навіть моя мама не знала, що я поступила в університет. Але потім, знову ж таки, глядаючись на своє життя, я зрозуміла, що певно, що це, мабуть, так воно все до того йшло, тому що з самого дитинства я дуже любила будувати якісь там фортеці, байдуже з чого, там, дерево. Конструктор Лего, аби ви був тогда, аби ви був тогда. Конструктор Лего вам в помощь, да? Да. Я не була конструктора Лего. Були купи піска, були палочки всякі різні, які можна було там містки городити, якісь сади висаджувати. І мене за цим заняття... А замки на пляжах до сих пор строїться чи ні? На пляжах ніколи не будувала. Ніколи? Ні, ніколи не будувала. Мене взагалі не цікаво. Мені це така якась... Для мене це був дуже такий закритий інтимний процес. Мені отак от... Мене можна було в дитинстві абсолютно за мною не слідкувати. Там 3-4 роки мене посадили в купу піска. І все, і до вечора там стоїть така фортеця, і я по вухах піску. Нормально. Розкажіть, будь ласка, що, чим ви увлікаєтесь по житті? Хобі ваше якесь? Моє хобі – моя робота. Ага, це взагалі замечательно. Тоді ви найщасливіший чоловік. Ви знаєте, я колись дійшла такого висновку, що я реально найщасливіша людина. Взагалі, це здорово, коли робота подобається. Це приблизно так, як і у нас, цей проєкт. Ми отримуємо удовольствие. Просто диво. Ми робимо його ради свого удовольствия, ради того, щоб людям робити приємно. Як каже моя сестра, а вона живописець, дуже гарні картини малює. Каже, я, каже, зранку до вечора займаюся тим, чим я мріяла все життя займатися. І мені за це платять гроші. Це щастя. А, між прочим, сьогодні, да, такий праздник, Хеллоуін. Пришел к нам за границу, но здесь довольно-таки неплохо приживается. Мы вчера тоже там нарезали тыквочек и всего остального, но мы посидели немножечко сзаду, там, с детьми, с друзьями в костюмах. Вы празднуете подобные мероприятия? Любите вообще? Хэллоуин, я взагалі свято люблю, будь-які. Ну, как бы позаимствованные для веселья. Честно, Хэллоуин не святкуемо. А у нас есть еще наш славянский, вот тоже припадающий на этот же день, Велеса в день. Нет, в принципе, только старый. Ну, как бы так, такие свята, не, не святком. Я дуже люблю Новый рік, дуже люблю Різдво. Івана Купала дуже ми любимо. А знаєте, який мій взагалі найулюбленіший, ну як це, святом назвати не можна, який найулюбленіший день мій? А ну? 22 грудня. День зимового сонцестояння. А чим він вас так привлекає? От скажу. Тому що з цього дня починає рости день. Літо приближається. Так, ми невпинно рухаємося до літа. Да, нам ще поки ми ще поки в зиму йдемо. А потім в літо. В зимі перевалює, да. Знаєте, це як четвер. Але це круче, ніж п'ятниця. А от неділя, вона вже, знаєте, вона така вже ядовита. Коли ти в неділю сидиш і думаєш, завтра понеділок і все. Я завжди в таких случаях говорю, понедільник починається в п'ятницю вечором. Ну, взяти все перепортить. Ну, от це у мене такий характер. Ні, краще казати, що п'ятниця починається з понеділка. Є у вас такі смішні случаї в житті, які залишили для вас впечатлення, може, з дитинства? Такое, что... Тьма. Тьма? То есть вы жили в веселом окружении? Не, мы на такой склад памяти, что, вот, как скажем, особливість памяти у меня такая, что, что бы не відбувалося, любые катастрофы, там, ну, иногда такие, ну, серьезные вещи, там, навіть какие-то операции, там, вырвали
зуба, вообще що. Проходить якийсь певний період часу, і я можу згадати тільки те, як я над ними сміялася. І я далі починаю все, ну, розумієте? Тобто я, в мене в пам'яті не фіксується щось страшне і таке. Ви во всьому ищете что-то смешное, веселое? Не я. Це, мабуть, не я. А хто? Ну, це якось так воно. Само собой. А скажіть, а музику какую ви любите? Нема жодного напрямку музики, який би я надавала перевагу. Я люблю гарну музику, якісну. Байдуже, хто її пише і хто її виконує. Ну, от сьогодні, да, ми будемо ставити одразу вже після доброго утра. Гуцулку Ксеню. Гуцулка Ксеня? Ага. Дуже люблю. А є кліп такий? Я не знаю, чи є такий кліп. Є запис «Голос країни», там, де Вакарчук співає з хлопцями. І вони так цю гуцулку Ксеню гарно співають. Будемо шукати. Да, ну таки, да. Саш, ти не смотрел по планшету своєму волшебному? Довго нас ще сніжить буде? Либо вже нормально засніжить? Неділя отвратительна обіщена, але до кінця... Та ладно. Тут... Чого це отвратительна? Ні, ну, хороша, нормальна осіння да, неділя. Я ж вам казала, немає поганої погоди, є негарний одяг. Просто, ну коли... Да, главное в эту вот такую осеннюю хорошую погоду хорошо одеваться. Не надо вот так, как Ирина.